Один такий молитовний антифон, в якому оспівується Марія, говорить: «Вся прекрасна ти є, о Марія, вся прекрасна ти, Марія». І сьогоднішня урочистість непорочного зачаття Пресвятої Діви Марії – це, напевно, також урочистість, яка нам говорить про цю красу Марії. Думаю, що кожна з нас в своєму житті якось дбає також і про те, щоб в очах інших виглядати гарними, красивими, так? Не випадково, напевно, тому є багато десь навколо нас, чи якихось різних таких салонів краси, так? Є перукарі, є такі різні місця, де також ми хочемо дбати про цю зовнішню красу, напевно, ходимо теж в різні магазини з одягом і так далі, щоб також гарно виглядати. І це є щось добре, це є щось потрібне, в цьому немає нічого поганого, хіба що, звичайно, людина якось присвячує цьому надмірно свого часу, життя, енергії, грошей і всього, і стає, і робить це якоюсь такою метою свого життя. І сьогодні ми говоримо теж про красу Марії. В чому ж полягала ця краса Марії? Ми, так дивлячись на неї до кінця, не знаємо, як насправді вона виглядала в той час, так, і є така зовнішність, можемо собі уявляти, що вона теж була гарною, красивою, але щось інше теж говорило про її красу, щось інше, від чогось іншого, перш за все, залежало те, що ми називаємо сьогодні її прекрасною. І те, від чого це залежало, це те, про що сьогодні говорить ангел, коли приходить до неї під час благовіщення. Ми чуємо сьогодні в Євангелії ці слова. Він каже до неї: «Радій, сповнена благодаті». Сповнена благодаті. Це повнота благодаті. Це чистота серця Марії. Це робить її прекрасною. І це робить людину прекрасною. Це робить кожного і кожну з нас прекрасною. Незалежно від того, що є назовні. Якщо є це серце, яке є чисте, яке є сповнене благодаті, це робить прекрасними нас. І в цій такій зовнішній красі людина часто хоче бути, дбає про те, щоб бути вільною від якихось, може, недосконалостей таких зовнішніх, так, від якихось, може, навіть зморщок і так далі. Так? Щось хочемо бути від чогось вільними, щось, що допомагає нам і, на нашу думку, робить нас такими красивішими в очах інших. А Марія також нам показує, що ця правдива свобода, те, що дає цю правдиву красу, це є свобода від гріха. Це бажання бути вільними від гріха, це бажання бути сповненими благодаті. Цього вчить вона нас сьогодні. І ця урочистість непорочного зачаття Пресвятої Діви Марії, яка нам нагадує, власне, про цю правду, про її чистоту серця. Чистоту серця, яку вона зберігла протягом всього її життя. Звичайно, вона була, на відміну від нас, вже від зачаття звільнена від цього впливу первородного гріха. Але це не означає, що вона не була вільна теж від різних спокус, від такої певної боротьби в своєму житті. Але однак вона була здатна протягом всього свого життя, власне, вибирати Господа, вибирати Його Євангеліє, вибирати його волю. І сьогодні ці слова, які це виражають, це слова Марії, яких вона каже: «Ось я Господня слугиня, хай мені станеться за Твоїм словом». Ось я Господня слугиня. Вона, котра прийняла це Боже Слово, вона в її серці це Боже Слово проросло, якби принесло плід, стало тілом. В ній це Боже Слово стало тілом в такий навіть так буквальний спосіб. Тому що Ісус Христос, який під її серцем зачався, Він би став тілом. Він, котрий прийшов на цей світ, власне, через Богородицю, яку Господь обрав. І ми віримо, що, власне, також і для цього Господь
забажав, щоб вона вже від самого зачаття була чистою, була якби прекрасною. І хочемо це ж просити про це в цій сьогоднішній урочистості Господа через заступництво Богородиці, щоб Він допоміг нам дбати про те, щоб і наше серце було сповнене Божої благодаті, щоб наше серце було чисте, щоб Господь допоміг нам звільнятися від всього того, що якби забруднює наше серце, що робить, забирає нам цю красу, красу нашої душі, щоб допоміг нам звільнятися від кожного гріха, але також від цього кожного зла, якихось наших прив'язаностей, можливо, якихось непробачень до інших, чогось, що може в різний спосіб цю красу нашого серця, нашої душі нам забирати. І нехай, власне, в цьому допоможе нам Марія, яка є вся прекрасна її душа, вся прекрасна її серце, і це чинить її прекрасною, і це чинить красивими, прекрасними кожного з нас, власне, тоді, коли ми стаємо в цьому подібними і до неї. Амінь.